Всім вітання. Сьогодні ми подивимося на вантажний автомобіль КРАЗ-250, виробник наш Автопром. Ось така моделька, яку я недавно придбав. Вантажний автомобіль КРАЗ-250 представлений автокомпанією Автокрас у 1978 році. Він мав вантажопідйомність 14,6 тонни. Перший дослідний екземпляр цього автомобіля вийшов з кабіною ЗІЛ-130 в 1961 році. Пізніше з'явився автомобіль з кабіною від Урал-377, але в кінцевому результаті Автокрас розробив свою кабіну. Слід зазначити, що ось така бортова платформа на шасі КРАЗ-250 зустрічалась дуже рідко. Вони їх частіше на них встановлювали крани, бетонозмішувачі і підйомники. Ось така вантажівка. Гарно зроблено. Давайте подивимось спереду. Тут фари зроблені окремою деталлю. Бокові дзеркала. Щітки лобового скла. Це окремі детальки. Тут підніжка така є під бампером. Тут напис КРАЗ спереду. Вогні автопоїзда на кабіні вилиті разом з кабіною, просто розфарбовані. Так як повороти на крилах також розфарбовані. Дверні ручки і тут ручка на кабіні, це все вилито разом з кабіною. Кабіна металева, а кузов і платформа пластмасові. Ось таке, давайте знизу глянемо. Видно картер двигуна, передня підвіска, ресори. Глушник зроблений окремою деталькою і розфарбований срібним кольором. Тут паливний бак і з другого боку також паливний бак. За кабіною запасне колесо і ящик для інструменту. Ззаду тут вогнегасник за кабіною. Задні стопи вилиті разом з платформою і просто розфарбовані. І ліхтарик заднього ходу тут також розфарбований. Тут є гак для буксирування. Ось така гарна машинка. Давайте подивимось її ближче. Дякую за увагу. До нових зустрічей.